Мене звати Амосов Михайло. От я зараз працюю в громадській організації Центр екологічних ініціатив «Екодія». Так, зараз це тема номер один. Всі ЗМІ, не побоюсь цього слова, кишать цим словосполученням «земельна реформа». От ніхто не грішить словами в сторону, хто хороший, хто поганий. Особисто моя думка, що земельна реформа потрібна. В першу чергу це дозволить, звісно ж, звичайним людям отримати більше грошей. Якщо вони хочуть продати свою ділянку, так, то вони можуть отримати адекватну ціну за свою земельну ділянку. От, а якщо вони здають її в оренду, от, то вони взагалі, мені здається, тут вони взагалі залишаються в максимальному плюсі, оскільки оренда подорожчає в майбутньому, якщо дозволиться продаж земель сільськогосподарського призначення. От, то оренда, скоріше за все, подорожчає, і це буде навіть вигідніше звичайним селянам, які вже зараз здають в оренду компаніям свої паї. От, і я вважаю, що земельна реформа потрібна. От, звісно ж, да, слабкою стороною, як звучить там питання, так, слабкою стороною реформи може виступити от така заполітизованість, величезна заполітизованість, тобто максимальна кількість політичних партій, політичних осіб, вже зав'язані, залучені, і більшість з них, да, пов'язана з якимись аграрними структурами за собою, за своєю спиною. Тобто це величезне зіткнення інтересів,